На Херсонщині горить 2 гектари лісу, зайнялося в Каховському лісництві. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, вогонь гасять майже 300 пожежників та 17 машин. Нагадаю, за останні 10 днів це вже третя пожежа в лісах Херсонщини. 17 липня вогонь спалахнув на території Збурівського лісництва в Голопристанському районі, а 15 липня ліс горів в Олешківському районі.